Серйозна аварія в Києві. Некерований «Опель» вилетів на зустрічну смугу, протаранив кілька автомобілів і в результаті утворився довжелезний затор. Більше про масштабну ДТП на Шулявському мосту розкаже Анжеліка Кальченко. Ввечері вихідного дня машин на дорогах Києва було не так вже й багато. Та все ж на Шулявському шляхопроводі не вдалося уникнути аварії водіям аж трьох автомобілів. За словами учасників та свідків події, все відбувалося таким чином. За нез'ясованих причин водій «Опеля», який рухався в сторону станції метро Дорогожичі, вискочив на зустрічну смугу і врізався в малолітражний смарт, якого відкинуло до огороджувального бар'єру. І він наполовину завис у повітрі. При цьому одна з залізобетонних плит полетіла вниз на пішохідну зону. Ехал по Шулявскому мосту в правой полосе и навстречу вылетел «Опель». Все, что помню, ДТП, и меня откинуло край моста. На цьому пригода не закінчилася. «Опель» продовжив рух по зустрічній смузі, і лобового зіткнення не зміг уникнути водій «Сітроєна». І за сумною іронією сталася повністю аналогічна ситуація, що й зі «Смартом». «Сітроєн» теж відкинуло до огорожі і також вилетіла вниз залізобетонна плита. На щастя, ніхто з пішоходів, які зазвичай там часто проходять, не постраждав. Ні в першому, ні в другому разі. Ну, я вилетів по інерції, просто від удару вилетів вже так. Он вас зацепив, да, тоже? Ну, да. На щастя, обійшлося без жертв. Але без травм таки не минулось. Водія і пасажира «Опеля» забрала швидка допомога з травмами різної тяжкості. Водію та пасажиру «Смарта» медики допомагали на місці. Водій «Сітроєна» не постраждав. Через зіткнення рух на Шулявському шляхопроводі повністю перекрили на декілька годин. Причина, чому водій «Опеля» виїхав на зустрічну смугу, наразі з'ясовується. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП «Інфо» в Ютубі.